Он по-любому там был. 10 000 было. Так, у сумме 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 000. А, он тоже не пришел? Так, а кто он? Відділом протидії кіберзлочинам в Київській області спільно з працівниками Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України знешкоджено міжрегіональне злочинне угрупування, члени якого спеціалізувалися на шахрайстві в інтернет. Так, злочинці на спеціалізованих майданчиках розміщували оголошення щодо продажу квадрокоптерів та пригону авто для потреб ЗСУ. У зв'язку з чим основними потерпілими були волонтери та військовослужбовці. У ході проведення 22 обшуків у 5 регіонах нашої країни у зловмисників було вилучено банківські картки, сім-картки, чернові записи, які підтверджують їх протиправну діяльність. Слідчими головного слідчого управління під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора України 4 організаторам злочинної групи повідомлено про підозру за статтею 190 частиною 4, санкція якої передбачає 12 років позбавлення волі. Вирішується питання щодо обрання злочинцям запобіжного заходу.